Путін отримав від Ердогана списки українських бранців для звільнення. Президент Туреччини особливо просив про звільнення кримських татар. Про це він розповів українському президентові у телефонній розмові, повідомив Володимир Зеленський під час прес-марафону, присвяченого екватору його каденції. Президент розповів, що Україна має верифікований повний список бранців, який Володимир Зеленський передав американському колезі Джо Байдену та турецькому Реджепу Ердогану. Зеленський також запевнив, що порушував питання звільнення бранців у розмовах з усіма лідерами, які ще спілкуються з президентом Росії. Поки що те, що я бачу, окрім того, про що домовлялись ми, окрім того, що узгоджували потім Єрмак, Козак, про що домовлялись ми з Путіним, окрім цих обмінів, ніякі обміни в інших форматах не спрацювали. Як би там не було, я до всіх звертався лідерів. Зараз список передав Ердоган і Байден. Це трішечки інша справа. Мені здається, що вони достатньо потужні. І я впевнений, що Росія їх не слухає, але точно прислуховується. В Україні готують спробу державного перевороту за участі Ріната Ахметова. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час свого прес-марафону, на який Офіс президента на свій розсуд запросив 30 представників українських та міжнародних медіа. За інформацією Зеленського, представники Росії за участю деяких представників України планують це зробити 1 або 2 грудня. Не Ринат Ахметов готует государственный переворот, а в разговоре людей, я вам отвечу по-русски, это тоже важно. И чтобы и люди, которые со стороны Российской Федерации находятся, они тоже должны это слышать. А люди, службы, некоторые люди, представители Российской Федерации, и некоторые товарищи из Украины обговаривают то, что готово общество, якобы, и что нужно донести информацию, что на сегодня Ринат Ахметов готов включиться в вопрос государственного переворота. Скажем так, смены действующего президента. Прокоментував президент ймовірність нового нападу Росії. Інформацію про те, що Росія стягує війська до нашого кордону і є велика вірогідність вторгнення до України, повідомляли розвідки США та інших країн. За словами Зеленського, Україна має підтримку розвідданими, інформаційну, фінансову підтримку з боку країн-партнерів, але має розраховувати передусім на свої сили. Україна контролює свої кордони і готова до ескалації з боку Росії, заявив Зеленський. Я вважаю, що кількість військових там зараз менше. Я вважаю, що їх більше, ніж момент припинення вогню. Момент припинення вогню, про який ми домовлялися. Да? І це ми бачимо, їх більше. Ми бачимо дуже часто ротації. Тобто це саме для того, щоб показувати нам, показувати інформаційно, показувати і для супутника, і інших розвідданих, показувати, що йде накопичування. Ми бачимо також іноді збільшення техніки, а потім техніку привезли, а потім відійшли. Тобто, щоб ви бачили, що накопичування техніки йде також. Тому такі ризики, вони є. Коментував глава держави скандал зі зривом затримання російських найманців з приватної військової компанії «Вагнера». Він заявив, що не затверджував цю операцію, а Андрій Єрмак її не переносив. Він розкритикував колишнього голову розвідки Василя Бурбу, який організовував операцію. Він назвав його нечесною людиною, яка хотіла посварити Україну зі Сполученими Штатами Америки та Туреччиною на догоду Петру Порошенку. Самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди. Звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там туристи. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130. Да. А коли ви пропонуєте, так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання. А якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може.
А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншому. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Он хочет меня поссорить, не только меня, а втянуть Украину в огромный скандал с Эрдоганом. Эрдоган никогда бы нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми, такие вещи, как он нам помогает. Я бы никогда не въехал в эту стену. Пізніше Володимир Зеленський відповідав на питання журналіста Юрія Бутусова, який перший в Україні почав говорити про операцію щодо вагнерівців. Президент звинуватив журналіста, що той злив інформацію. Від пана Бурби ви отримали інформацію і злили цю інформацію? Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. На це Бутусов звинуватив президента у брехні. Брехня. Ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка, де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – обріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти з новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Розповів Володимир Зеленський про свої плани на другий президентський термін. Якщо під час виборчої кампанії він упевнено заявляв, що йде лише на один термін, то зараз вважає, що не він це вирішує, а суспільство. Чи віримо ми в статистику, треба сказати. У свідченнях так званих таємних свідків чимало порушень. Про це заявили адвокати після апеляційного засідання суду у підмосковному місті Власиха. Там розглядали апеляцію на вирок кримським татарам, яких визнали винними у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Йдеться про Мімета Білялова, Сервіра Зекеряєва, Едема Смаїлова, Тімура Ібрагімова, Марлена Асанова, Сейрана Салієва та Сервіра Мустафаєва, яким присудили від 13 до 19 років у колонії суворого режиму. Щодо бранців, адвокати вимагали дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права. Адвокати брали участь у засіданні дистанційно з окупаційного Кримського гарнізонного суду. Вимагали підтвердити компетентність людей, які проводили експертизи. Тим часом біля стін окупаційного суду знову затримання. Силовики схопили громадянського журналіста Абдулу Сейдамєтова та координатора Кримської солідарності Ділявіра Мімєтова. Складено протоколи про участь у нібито неузгоджених масових заходах. Это пресса, вы что делаете? Это является системной практикой правоохранительных органов в части задержания слушателей, которые приходят на открытые судебные заседания. При этом, если обратить внимание на окружающую обстановку, никого не волнует скопление граждан в иных местах, и данное, скажем так, задержание связано исключительно с национальной и религиозной принадлежностью задержанных. Ці кадри зняли 2 листопада 2013 року. На подвір'ї ханського палацу Бахчисараї Мустафа Джемілєв урочисто передає свої повноваження новому голові меджлісу Рефату Чубарову. Його більшістю голосів підтримали делегати 6-го курултаю кримсько-татарського народу, останнього перед окупацією Криму Росією. 104 роки тому, після остаточного падіння монархії в Російській імперії, у 1917-му на цьому самому місці збирався перший курултай кримсько-татарського народу. Курултай дал толчок, по сути, к новому витку в истории крымско-татарского народа, потому что крымские татары приступили к активной политической жизни. И это, заметим, после, по сути, 1,5 веков такой политической индифферентности, которая, к сожалению, была у крымских татар на протяжении 1,5 веков после первой аннексии Крыма Российской империи.
Цю ідею втілив в життя 32-річний голова мусульманського виконкому Номан Челебіджіхан. 26 листопада він скликає у ханському палаці перший курултай, а вже 9 грудня 76 делегатів з усіх куточків Криму приймають доленосні для кримських татар рішення, декларують створення Кримської Народної Республіки, ухвалюють Конституцію. Того ж дня прапор із золотою тамгою на блакитному тлі офіційно стає державним. Курултай, його значення навіть таке глибоке було в тому, що він не перебрав на себе вирішення долі Криму, як одноосібно. Він закликав від імені кримсько-татарського народу інших провести свої зібрання і потім вже висунути своїх представників, і потім вже зібратися на установчий з'їзд задля вирішення долі Криму. Це було таке, знаєте, таке благородство з боку кримських татар. Кримська Народна Республіка так і не стала реальністю. У січні 1918-го більшовики повалили кримсько-татарський уряд. Його главу Номана Челебіджіхана кинули до Севастопольської в'язниці. Через 27 днів, 23 лютого 18-го року, його розстріляли. Для кримських татар розпочалася епоха репресій. Їх прибирають з державних посад, переслідують, а у 1944-му їх усіх оголошують зрадниками і депортують. Але саме перший курултай став підмурком для формування національного руху у вигнанні. Такая легалистская, интеллектуальная составляющая, она позволила крымским татарам вернуться на историческую родину уже после 50 лет изгнания. Позволила в 1991 году провести второй курултай крымско-татарского народа. Видите, насколько важны все-таки вот эти вот традиции, да, традиции парламентаризма, если угодно, традиции государствообразующего народа. Кримські татари повертаються і роблять другу спробу побудувати власну державу на своїй історичній батьківщині. Улітку 91-го їм вдалося зробити неможливе. В умовах радянської тоталітарної системи провели вільні вибори делегатів і 26 червня у Сімферополі після перерви у 74 роки відкривається другий курултай кримсько-татарського народу. Там обирають 33 членів меджлісу. Його головою стає Мустафа Джемілєв. У 1991 році, коли ми відтворювали курултай кримсько-татарського народу, то ми просто розумілися те, що ми є продовженням того першого курултаю, і дуже багато нових принципів і щодо своєї діяльності, і щодо політики в Криму назовні ми взяли саме з тих чітких таких підходів, які були закладені першим курултаєм. Народи, які позбавлені своєї державності, для них є дуже важливим використовувати національні інструменти задля вирішення найактуальних для себе проблем. За наступні роки у Криму провели ще 4 курултаї і ще одну позачергову сесію вже після окупації 29 березня 2014 року. Там ухвалили рішення про самовизначення кримсько-татарського народу. Ми об'являємо всім сторонам о начале политических и правовых процедур по созданию национально-территориальной автономии крымско-татарского народа на его исторической территории в Криму. Ідеї першого курултаю актуальні і сьогодні. Мрія про утворення кримсько-татарської національно-територіальної автономії у складі української держави досі залишається нездійсненою. Українській владі ще належить подолати нерозуміння на шляху остаточного відновлення прав корінного народу.
Майже 16 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні за минулу добу. 608 людей через COVID-19 пішли з життя. Найбільше випадків захворювання зареєстрували у Києві. У столиці захворіло 1438 людей. У червоній зоні епіднебезпеки досі перебувають Київ та 18 областей. Тим часом понад 42% дорослого населення в нашій країні вже отримали бодай одне щеплення проти COVID-19, а 34% пройшли повний курс вакцинації. Згідно з рекомендаціями ВООЗ, показник щеплених людей у світі до кінця року має становити 40%. За минулу добу в Україні 273 тисячі 875 людей вакциновано проти COVID-19. Із них своє перше щеплення отримали 81 тисяча 516 людей. Завершили курс вакцинації від COVID-19 192 тисячі 359 людей. А ось 400 тисяч доз вакцини AstraZeneca доведеться утилізувати. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. У вакцини закінчився термін дії. Кузін вважає, що її не використали через антивакцинальні настрої і міфи про певний відсоток тромбозів від AstraZeneca, погану її переносимість та неефективність. У МОЗі повідомили, що запустили дитячий ковід-сертифікат. Також мобільний застосунок «Дія» дозволяє завантажити сертифікат про вакцинацію проти COVID-19 у PDF-форматі. Відтепер усі, хто нещодавно перехворів на COVID-19 та має підтверджений лікарем діагноз, зможуть отримати сертифікат про одужання. Інформація про цей діагноз обов'язково має бути внесена в електронну систему, щоб документ з'явився у дії. Такий документ діє тільки для тих, у кого лікар встановив діагноз COVID-19 не раніше, ніж за 105 днів до запуску нового сертифіката і надалі. Адже за рекомендаціями ВООЗ, після хвороби можна і треба щепитися не пізніше, ніж за 3 місяці від дня появи симптомів або лабораторно підтвердженого COVID-19. Також ще одне важливе правило – згенерувати такий документ у дії можна не раніше, ніж на 15-й день після встановлення лікарем діагнозу, який внесений до електронної системи охорони здоров'я. Термін дії нового документа складатиме 90 днів. А в окупованому Криму окупанти зафіксували 866 нових випадків COVID-19. Водночас на півострові померло 35 людей. Для нас це як ніж у спину. Доведеться закритися в найкращий для продажу час, як і в тому році. Тяжко. У Словаччині запровадили жорсткий локдаун для усіх, включаючи вакцинованих і тих, хто перехворів на коронавірус. Лікарні на межі, а добовий приріст нових інфікованих б'є світові рекорди. Останні 2 дні тут виявляли понад 10 тисяч випадків. Це при тому, що в Україні живе лише 5,5 мільйонів людей. Це найвищий відсоток зараженості у світі. Закрито заклади громадського харчування та магазини товарів не першої необхідності. Багато хто скаржиться, що не встиг підготуватися. Про своє рішення влада оголосила лише у середу. Людям заборонили виходити з дому, окрім як за продуктами до школи, на роботу, до лікарні чи пункту вакцинації. Вигулювати хатніх тварин можна лише у радіусі 500 метрів від будинку. Більше 6 людей не збиратимуться. Словаччина також на 3 місяці запровадила режим надзвичайної ситуації. З 1 години ночі до 5 ранку діє комендантська година. Залишати домівку не можна. Це нормально. Для мене проблем немає, є як є. Міністерство оцінило це так, і я це приймаю. Сподіваюся, це довго не триватиме, і ми повернемося до того, як було. Влада також оголосила, що через 10 днів може послабити обмеження для вакцинованих. В Україні один з найнижчих показників вакцинації у Євросоюзі. Щеплено близько 46% словаків. Нагадаємо, у сусідній Австрії локдаун діє з початку цього тижня. Європа зараз – світовий центр поширення коронавірусу. Сотні людей зібралися біля будівлі Верховного суду Росії. Тут розпочалося слухання у справі про ліквідацію найстаршої правозахисної організації країни «Меморіал». Раніше влада внесла її до реєстру так званих іноземних агентів. Одну протестувальницю одразу забирає поліція, оскільки вона прийшла з плакатом. Решта чекає на підсумки. Будемо сподіватися, все-таки ми оптимісти, ми тут живемо.
Позов подала Генеральна прокуратура. Вона стверджує, що міжнародний меморіал неодноразово порушував закон про іноагентів, не ставлячи на свої матеріали необхідне маркування. На її думку, організацію слід закрити, оскільки вона нібито порушує права та свободи інших людей, зокрема право на доступ до достовірної інформації. Ця ж суддя у 2019 році закрила рух за права людини Льва Пономарьова. Підставою також стали кілька штрафів за відсутність маркування іноагента. Цього разу на захист організації стали досвідчені та впливові адвокати. Вони стверджують, що організація завжди учасно усувала усі порушення і підстав для ліквідації замало. Суд тривав упродовж 5,5 годин. У результаті суддя оголосила перерву у розгляді до 14 грудня. Представники меморіалу вважають це добрим знаком. Організацію заснували у Москві 1992 року. Першим почесним головою товариства став академік Андрій Сахаров. Міжнародний меморіал внесли до списку іноземних агентів у 2016 році. На його підтримку висловилися Рада Європи, провідні політики ЄС та посли держав Євросоюзу. Переход